Ну, вся така інформація потребує уточнення завжди. По-перше, дуже багато вкидів, по-друге, дуже багато емоцій. Тобто не зрозуміло, хто щось сказав, потім підхопили, понесли. Давайте дочекаємося офіційних повідомлень і будемо виходити з них, тому що офіційний багато разів перевірений. І військове відомство наше, українські збройні сили, Міністерство оборони дуже ретельно перевіряє інформацію, щоб не вводити в оману співвітчизників, світові медіа і так далі. Да, я предлагаю дочекатися, пропоную. Але точно відомо, що штурми Азовсталі не припиняються. Вони, росіяни, намагаються добити наших захисників. І незважаючи на позицію президента, до речі, який пообіцяв, що Україна вийде з перемовини в такому разі, незважаючи на позицію світових лідерів, лідерів міжнародних організацій, дуже багатьох голів церков і так далі. Ну, ми це багато разів обговорювали, можемо повторити для тих, хто дивиться нас перший раз, що ми розуміємо, з ким ми маємо справу, там людського небагато в них, а на рівні рішень, які вони приймають, там взагалі немає нічого людського, там така абсолютний цинізм, да, і так далі, намагання досягнути своїх цілей, і нехтування всіми правилами цивілізаційної війни, і так далі, і так далі. Менше з тим, там іде бій. Зараз результати цього бою вдалося просунутися, не вдалося. Ми почуємо від військового відомства, було б дуже необережним з нашого боку зараз намагатися випередити військових.